Елегантні, яскраві, граційні та пристрасні. На 16-ті за ліком міжнародні змагання «Ужгород Оупен» з'їхалися кращі із кращих у танцювальному спорті. 1600 пар із 28 країн трьох континентів світу боролися за першість на Ужгородському паркеті. Яскраве танцювальне видовище, аналогів якому в Україні немає, цьогоріч встановило рекорд для стартів у нашій країні за кількістю учасників. Долучилися і представники країн американського континенту. Нові країни з нового континенту – це Сполучені Штати Америки, Канада. Якщо спуститися нижче і вправо, це буде Турція, нова країна, Нідерланди, Норвегія, Данія, Іспанія, Франція, так, багато, Англія. У конкурсній програмі «Ужгород Оупен» взяли участь танцівники різного віку – від найменших 5-річних аж до сеньйорів. Більшість із них мають чималий досвід міжнародних змагань. Сергій та Галина Смітюк із Волині приїхали на турнір до Ужгорода вперше. Відзначають не просто високий рівень пар, а й можливість набути досвіду поруч із кращими танцівниками світу. Взагалі дуже чудово, гарна атмосфера, дуже хороші пари, дуже високого рівня, хороша конкуренція, є з ким змагатися. І дуже подобається, власне. Є так, як то стимул для розвитку, дуже сильно. Треба вчитися один у одного, і тоді буде баланс, тоді буде все в нормі, все буде добре. В Україні дуже великий потенціал, я думаю, що ми можемо займати тільки перші місця. Оцінювало техніку, емоційність та майстерність танцівників професійне журі світового рівня. Судді підтвердили не лише якісну підготовку учасників, а відзначили високий організаційний рівень «Ужгород Оупен». Дірк Хайдеман родом із Німеччини, втім тривалий час живе і працює у США. Із майстер-класами та конкурсними підготовками об'їздив цілий світ. Був дотичний до телевізійних танцювальних проєктів у Європі. Підготував чимало зіркових пар. В Україні побував не раз, але в Ужгороді – вперше. Змагання організовані на високому рівні. Навіть танцюристи півфіналів у латиноамериканській програмі, а їх 12 пар, дуже сильні. У стандарті – європейська програма. Я би відзначив кілька пар, які мають великий потенціал. У фіналі виступають лише зірки світового рейтингу. Другий рік поспіль до безпосередньої підготовки та організації однієї із наймасштабніших танцювальних подій України долучається й Ужгородський національний університет. Студенти головного вишу краю не тільки захищають честь Закарпаття на танцювальному паркеті, а й отримують досвід роботи стюардами та волонтерами заходу. Я працював на координації. Це треба було допомагати учасникам, суддям. Тут багато іноземців було, вони там питаються. Це їх практика, знаєте, така іноземна. Плюс це така організаційна практика, знаєте. Я як міжнародник, я з факультету міжнародних відносин. Це, знаєте, спілкуватися, по-перше, з іноземцями, з людьми. Тут багато високоповажних осіб таких. І це прикольно. Я знаю, я дякую, що мене запросили сюди, і я мав змогу як волонтер попрацювати і подивитися, як тут танцюють, і взагалі таке це світовий масштаб. Яскрава, гостра та емоційна боротьба за титули кращих супроводжувалась упродовж 2 днів у 2 залах спорткомплексу «Юність». Учасники показали свій талант у 2 програмах – під час виконання латиноамериканських та європейських танців. Цього року паркет насичений дуже сильними парами, які представляють свої країни, і дуже велика конкуренція. Досить круто танцювати на такому паркеті. Рівень змагань дуже високий. Я і не чекала, що буде стільки пар проїде такого сильного рівня, і це якось надавало хоробрості танцювати і рухатися далі. Якщо будемо показувати результат на Ужгород Оупен, ми ужгородці, то відповідно, що на наступний рік зацікавляться ще пари професійнішого рівня, і тоді до нас ще завітають більше пар. А для Ужгорода це взагалі величезна подія. В нас дуже багато гостей, знайомих прийшло нас підтримати. І це, напевно, одна з найяскравіших подій в Ужгороді цієї весни. Зі слів організаторів, захід такого масштабу вимагає постійного удосконалення та доповнення. Звичайно, це дуже складно – поєднувати багато ролей, і дивитися, і вболівати, і переживати, і організовувати. Але, знаєте, є таке прислів'я – за кожним чемпіоном стоїть мама, і за кожним організатором стоїть теж людина,
Якщо людина є мотивація, то воно все вдається. Я думаю, що наш захід вдався завдяки спільним зусиллям багатьох організаторів. Я думаю, що всі учасники задоволені. Насправді в спорті немає переможених, тому що кожен досягає свого результату. Приємна особливість цього року – Ужгород Open відвідало чимало містян, які стали свідками яскравого видовища – справжньої спортивної події року. Дивує Ужгород Open тим, що цього року дуже багато глядачів прийшло з Ужгорода. Як правило, приїжджають гості, приходять супроводжуючи дивитися, тренери приїжджають. А Ужгород почав розвиватися в плані тому, що це хороше, гарне місто, це захоплює, і кожен хоче не тільки по телебаченню це побачити, а вдихнути ту атмосферу, яка панує на змаганнях. Крім конкурсної програми, глядачі мали змогу насолодитися показовими виступами зіркових пар, танцювальних колективів, а самі учасники відвідали майстер-класи від профі світового рівня.